У Волинській обласній раді відбулася 27-ма чергова сесія. Питання стосувались різних сфер – від медичної до освітньої. А ще в результаті сесії призначили нового керівника інфекційної лікарні, а ще присвоїли статуси почесних громадян Волині. Хто ними став – у репортажі моїх колег. Сесія Волинської обласної ради востаннє в цих стінах збиралась орієнтовно 4 місяці тому. Сьогодні понад 50 питань порядку денному. Серед них і звіт обласного прокурора. Не обійшлося без питань, зокрема, і по лісах та лісових дорогах. Що стосується лісів, 18.06 ми скерували до суду обвинувальний акт відносно директора одного з природних парків, керівника деревообробного підприємства, де збитки були в сумі 16,5 мільйона гривень. Що стосується лісових доріг, є така проблематика у нас. Дороги роблять не тільки в лісі, але й загальнодержавного значення. У нас на даний час розслідується кримінальне провадження за цим фактом. За фактом будівництва лісових доріг, де тривають експертизи. Більш детальну інформацію, якщо буде потреба, Анатолій Миколаївич, я вам окремо надам. Мої двері завжди відкриті, ви знаєте. Це стосується всіх депутатів. Не менше реплік було й до обласної освіти, зокрема по плану формування мережі закладів старшої профільної освіти, академічного та професійного спрямування. Ця реформа має запрацювати в 2027-му. Але запитання, за чий кошт, турбують обранців вже сьогодні. Тобто діти, які зараз на даний час навчаються в 7-му класі, через 3 роки навчатимуться не в 10-му класі, а підуть навчатися в академічні ліцеї та професійні коледжі. Там є відокремлені структурні підрозділи закладів вищої освіти, які ви пропонуєте включити в мережу, і ми сьогодні маємо за це проголосувати. Але ці заклади на сьогоднішній день є структурними підрозділами закладів вищої освіти, які є державною формою власності. По-друге, я зазначав, що ми тільки на початку року всіма зусиллями відбилися від нав'язування нам цих структур. До цієї теми депутати, схоже, повернуться, але вже на наступному засіданні. А на цьому рухались далі по питаннях приватизації об'єктів, що має наповнити обласний бюджет. По наглядових радах окремих медзакладів, а заодно й призначення керівника Волинської обласної інфекційної лікарні. Її очолить Любов Серба. А от звільнення колишнього керівника Івана Низкогуза з посади директора вже не існуючого фтизіопульмонологічного закладу, скажімо так, поки зависло в повітрі. Ми запропонували місце роботи, ви ж розумієте, що ми реорганізували вже в цьому році 3 лікувальних заклади. І це все в рамках медичної реформи. І я розумію, ну, типу, моральний аспект зазначеної події, але, ну, іншого механізму юридичного немає. Типу, немає юридичної особи. Він керівник неіснуючої юридичної особи. Адже більшість питання звільнення не підтримала. А ось за нових почесних громадян Волині таки проголосували. Ними стали британський режисер Тоні Палмер та заслужений вчитель України з Нововолинська Ольга Березан. На 27-й сесії також підтримали ініціативу перейменування села Пархоменкова, що в Устилузькій громаді. Йому повернуть історичну назву Видранка. Також не обійшлося і без питань, що стосуються військових. Зокрема, це звернення до вищих щаблів влади з проханням покращити харчування військових, які на лікуванні, а ще вжити заходів щодо повернення полонених із російського полону. Мені прикро, звичайно, що не весь депутатський корпус був присутній. Ми розуміємо, що є які люди, депутати, які відряджені, яких є причини, по яких вони не могли бути присутні. Але зрештою, ми побачили, що відбувся діалог, тобто ніхто ніде ні узурпації влади не проводить, іде нормальна бесіда, скажімо, і опозиції, і більшості, суперечки. Ну, я рахую, що це жива сесія. Ну, найближчим часом, я думаю, що будемо готуватися після того, коли буде продовжуватись робота і бюджетного процесу Верховній Раді. Ми будемо однозначно долучатися, зрештою, до роботи і військової адміністрації, і готуватися до нового календарного року, адже розуміємо, що проведення сесії має бути не рідше якраз на квартал. До слова, своєю чергою голова Волинської обласної ради разом з кількома депутатами планують поїздку до наших бійців на передову. Звісно ж, не з пустими руками. Юлія Остапович, Мирослав Котимчук для новин на часі.